Вітаємо, ви дивитесь програму «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, також намагаємося покращити ваш настрій. Любителям історії і всім тим, хто прагне знати більше, буде цікаво дізнатися, що саме 7 квітня сталося досить багато цікавих історичних подій, про які варто говорити, розповісти, адже дійсно було цікаво. Приміром, за однією із версій сказано, що саме цього дня на горі Голгофа розіп'яли Ісуса Христа. На також сьогодні Всесвітній день здоров'я. Він мотивує нас вести здоровий спосіб життя, позбавлятися від шкідливих звичок, ну і також дійсно вести себе здорово, адже спорт – це здоров'я. Також цього дня християни святкують велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Починаючи із ранньої християнської церкви, подія Благовіщення розглядалась як перший етап виконання Богом своїх обітниць про Христа. Із приходом і поширенням християнства на Україні Благовіщення стало одним із 12 основних свят церковного календаря і набуло назви Благовіщення Пресвятої Богородиці. Дата ж цього свята пов'язується із Різдвом Христовим, а тому святкується рівно через 9 місяців після Різдва. Тобто Різдво, можна так сказати, 7 січня і, відповідно, Благовіщення також 7 числа. Далі, за народними віруваннями, на Благовіщення Бог благословляє всі рослини, а тому вважається великим гріхом виконувати будь-яку важливу роботу. Тому, якщо ви на сьогодні щось планували, краще це скасувати. Потрібно також сказати, що для українського селянина Благовіщення, взагалі, воно дійсно вістить дуже багато цікавих прикмет, з якими вже наш народ постійно слідкував, і виявив такі певні цікаві якісь закономірності. Так от, яка погода на Благовіщення, така й на Великдень буде. Дійсно, справджується, і я також помічав, що з погодою тут справджується. Далі, якщо на Благовіщення дощ іде, тоді добре вродить жито. Якщо на Благовіщення вже сидять бузьки на яйцях, весна буде тепла і так далі. Можу сказати, що вже, ми нещодавно були на Чигиринщині, вже бузьки сидять уже на гніздах, тобто вже весна буде теплою, холоду не буде. Дорогі телеглядачі, я також хочу нагадати вам ще про одне велике свято, яке святкують вже 9 квітня – це Вербна неділя. А неділя за тиждень перед Великодним днем називається Вербною або ж Квітною. А за християнським вченням у цей час Спаситель Христос в'їжджав до Єрусалиму на Віслюкові, і миряни у слід йому виставляли перед ним виставляли дорогу із пальмового листя. Але оскільки в Україні пальмового листя немає, то замінили на вербу. І це дерево, чому верба? Тому що вельми шановне дерево серед нашого народу, тому воно першим сповідає про прихід весни і має цілющі здібності. Тому саме в вербі і випадає така честь ушановувати це свято. Потрібно сказати також, що віряни цього дня йдуть до церкви, аби освятити вербу. Взагалі в нашому народі вербі дуже таки присвячують і призначають такі досить цікаві магічні властивості, начебто нею можна виганяти нечисть, і також в народі говорять, що не я б'ю, а верба б'є. Відома всім нам така от цитата, яка дійсно також справжується. Також верба має велике значення і в народній медицині. Коли хворіють люди або тварини, то знахарі варять також вербу разом із цілющими травами і напувають цим варевом хвору людину або тварину у повній надії, тому що начебто це повинно допомогти. Ну, а також виваром священої верби мочить голову і цим самим лікується від болю голови. Тож, дійсно, такі народні рецепти є. Якщо маєте можливість, можете їх і перевірити. Ну, тепер повертаємося до 7 квітня. Цього дня сталися ще такі події, про які варто згадати. Отож, в 1348 році у Празі засновано Карлів університет. Це найстаріший університет у Чехії, який був першим університетом у Священній Римській імперії на слов'янських землях і, власне, у Центральній Європі загалом. А в 1827 році англійський фармацевт Джон Вокер вперше продав винайдені ним сірники. Сірник тоді представляв, певно, собі таку паперову трубочку із речовиною на її завершення. Ну, тобто, так само, як і нинішні сірники, але тоді використовувалася не деревина, а папір. Також продавалася разом із ним і певна така скляна ємність, у якій була речовина. І як коли цю ємність розбиваєш, то сірник повинен був спалахнути. Звичайно, що така річ була досить таки не завжди
в побуті вона використовувалася так, як нині використовуються сірники, незручно було. Однак, все-таки в історії становлення сучасних сірників така подія має своє значення. А ось у 1927 році американський учений Герберт Айвс продемонстрував перший у світі відеотелефон. Зображення, щоправда, приймалося лише однією стороною. Ну, а для любителів інтернету сьогодні також святковий день. А все тому, що саме в цей день, 7 квітня, в 1969 році, прийнято і зараховано як дату створення інтернету. Так, тож всім любителям інтернету ми вас вітаємо і бажаємо лише одного – подалі триматися від інтернету і насолоджуватися реальним життям. Нам також сьогодні народилося досить багато таких цікавих і відомих особистостей. Так, у 1859 році народився Волтер Кемп – це американський спортсмен, автор сучасних правил американського футболу. А в 1860 році народився Уілл Келлог – це американський підприємець і піонер взагалі здорової їжі. Він же винайшов кукурудзяні пластівці. 1891 рік народилася людина, котра згодом в 1932 році створила гру Лего. Це був Оле Крістіансес. Ну, а також сьогодні своє день народження, зокрема 72 роки, святкує український письменник Василь Голобородько. Ну, це ми говорили про українських письменників, так, а також сьогодні виповнюється 63 роки Джекі Чану, відомому американському кіноактору, режисеру, продюсеру і навіть співакові. Саме так. А також сьогодні своє день народження відзначає, народилася 7 квітня 1975 року, Вікторія Адамс Бекхем, співачка, дружина відомого футболіста. І також вона була в минулому участі групи Spice Girls. Що ж, дорогі телеглядачі, це ще не вся цікава інформація, якою ми хотіли поділитися з вами сьогодні. Більше дізнаєтеся трошки згодом, а поки що пропонуємо подивитися і познайомитися із відомим обличчям нашої Черкащини. Для багатьох вона – ідеал жінки, матері та творчої людини. Заслужений майстер народної творчості Ольга Мартинова намагається популяризувати мистецтво не тільки в Україні, але й за кордоном. Відроджує традиції народної вишивки та писанкарства Черкащини. Кожна людина має бути щаслива в своїй країні. Тим способом життя, тим ремеслом чи тою роботою, яку вона робить. А українці варті того, щоб бути щасливими в своїй незалежній країні. На дворі весна, але ви можете почувати себе якось не так, як завжди. У вас депресія, втома, ви можете часом бути дуже злими. Що це? Можливо, у вашому організмі не вистачає якихось елементів або, можливо, вітамінів. Саме про це ми і поговоримо сьогодні із нашою гостею. Вітаємо вас, у нас в гостях. Вітаю нас, тоді. Насправді, дійсно, розпочалася вже весна, вже і погода змінюється, але люди певним чином чи то мляві, чи то якось робота в них не йде, енергії не вистачає. В чому ж тут це таке проблема? Що треба змінювати? Насамперед, весняна депресія пов'язана з тим, що ми пережили зиму. І, звичайно, ми рухалися менше, ми менше були на свіжому повітрі, менше сприймали сонечко, але і, звичайно, наш харчовий раціон був зовсім інший, нарізний від того самого осіннього або літнього раціону. І, насправді, пов'язана наша депресія з нашим фізіологічним станом, з тими реакціями, які відбуваються в організмі, і насправді з дефіцитом певних мінорних речовин, мікроелементів, вітамінів. Я б хотіла сьогодні поговорити про декілька з них. Ну, по-перше, для того, щоб сконцентрувати увагу саме на них таких самих-самих дефіцитних в цей період. І на перше місце я поставила б все ж таки вітамін С. Ми багато про нього говоримо, і це не даремно, тому що він як основна скрипочка в оркестрі серед всіх інших елементів, які нам потрібні. Окрім того, зимовий раціон дійсно був збіднілий на цей вітамін.
І якщо раніше ми акцентували увагу на тому, що вітамін С відіграє важливу роль для імунної системи, то сьогодні хотілося поговорити про нього як про вітамін, який регулює наш емоційний стан, наші думки, те, як ми миттєво реагуємо на ті чи інші ситуації в нашому житті. Ну, насправді, це антиоксидант, дуже сильний. Чому ми відчуваємо депресію? Чому такий пригнічений стан? Насправді, тому що, скажімо, утворюється в процесі стресу, напруги робочого дня вільні радикали. І основна мета сучасної людини – саме боротьба з цими вільними радикалами. І якраз в цій боротьбі головним і є вітамін С. Окрім того, багато, скажімо, гормонів, речовин, які, скажімо, від яких працює наш мозок, наше сприйняття, наша увага, можливість зосередитися і відреагувати, це якраз теж вітамін С. Тобто він приймає участь саме в цих реакціях організму. Ну і, звичайно, навесні жінки хочуть виглядати краще, да? Тому що з'являються зморщички, з'являються, нам здається, що шкіра наша не така, скажімо, зволожена, да? Не такий маємо ми гарний вигляд, волосся тьмяні. І тут вітамін С зіграє дуже важливу роль, тому що він сприяє тому, що випрацьовується колаген. Якщо його недостатньо, то, скажімо, ніякі косметичні засоби, на жаль, ну, не будуть, скажімо. Вони допомагають, але не настільки гарно, як так, коли ми споживаємо продукти харчування, які дають, поповнюють нам цей дефіцит. Це те, що стосується вітаміну С. Але, звичайно, постає питання, а де зараз весною нам брати вітамін С? Так, саме з яких продуктів? З яких продуктів, тому що все ж таки яблука, ті продукти, які є для нас традиційними, вони овочі, вони вже втрачають вітамін С, тому що от його, скажімо, такий недолік, як можна так сказати, що наш організм його не випрацьовує, і нам весь час, кожного дня, кожної хвилинки треба, скажімо, цей дефіцит поповнювати. Що робити? Ну, насправді, це квашені овочі, тому що молочна кислота, вітамін С, в достатній кількості, по-перше, міститься концентрації, а по-друге, він так не руйнується, як в інших продуктах харчування. Окрім того, коли ми готуємо, ми не забуваємо, що треба закривати кришечку для того, щоб не йшло випаровування, тому що він дуже руйнується від температур, від сонця і так далі. Насамперед треба звертати увагу на зелені овочі. Зараз з'явилися левер, з'явилася зелена цибулька. Ми бачимо, що природа оживає, вона нам дарує оці чудові зелені овочі. І, звичайно, на них треба звертати увагу і робити салати, додавати кругом, їсти стільки, скільки ви зможете разом з гарнірами, разом з кашами, разом з першими стравами. І старатися споживати все ж таки у свіжому вигляді. Окрім того, вже такий перехід від зелених овочів. Зелені овочі отримують вітаміни групи В. От другі такі наші рятівнички саме от зараз в цей період. Група В, насправді, це дійсно вітаміни-брати, вони і в природі існують поряд і разом. І не можна спожити, наприклад, з якимись продуктами харчування лише вітамін В1, наприклад, да? Або В2, або В3, там фоліові кислоти. Вони завжди йдуть поряд, вони завжди йдуть разом. І от зелені овочі, вони є дуже такими хорошими джерелами саме для рибофлавміну, це вітамін В2, які теж, от ця група, вони напряму, скажімо, стимулюють нашу нервову систему, вони їй допомагають. І зверніть увагу, сучасна людина, вона зазвичай дуже депресивна, дуже знервована, її щось за час не влаштовує. За час якісь скарги весь час. От на будь-яку, навіть ніби хорошу подію, весь час якась така не дуже приємна реакція, чимось ми не задоволені.
З чим це пов'язано? Насправді це є катастрофою нашого століття, тому що маючи рафіновані продукти на полицях наших супермаркетів, а звичайно на обідньому столі, ми призвели до того, що фактично зробили штучний дефіцит вітамінів групи В. Якщо ми подивимося на наших бабусь, прабабусь, ми побачимо гарні довгі коси, да? Ми побачимо абсолютно там вії такі гарні, чорні брови і так далі, нігті. Ну, взагалі не було таких проблем з нарощуванням, з штучними там фарбами і таке інше. Чому? Тому що в раціоні завжди були необроблені крупи, каші, які готувалися з необробленого зерна, хліб. Нехай він був не такий, можливо, смачний, як білий, але, як на мене, той чорний, скажімо, з висіками абсолютно нічим не гірший. Він смачний. І якраз він був на столі у наших бабусь і прабабусь. І тому наші бабусі були і дідусі були більш спокійні, більш врівноважені. Хоча, скажімо так, стресових ситуацій в їхньому житті було не менше. Здавалося б, зараз прогрес. Наше життя стає більш комфортнішим. У нас є і гаряча вода, наші будинки опалюються. Нам не потрібно зранку вставати, бігти до печі для того, щоб її там розпалювати, щоб готувати собі їжу на цілий день, да, і так далі. Немає оцих стресових ситуацій, але ми знервовані і ми всі незадоволені. Ну тоді до цього дотичне таке запитання. Перше, на що варто звернути увагу, це я так зрозуміла із вашої відповіді, що, наприклад, елементарне, коли ми купуємо олію, ми маємо звернути увагу, щоб вона була не рафінована, правильно? Рафінованість, вона стосується всього. І жирів, і вуглеводів, і білків. Тобто, якщо ми так вже глибоко, да, хочемо розглянути це питання, то от якраз коли ми рафінуємо олію, ми забираємо от ті біологічно активні речовини, які і допомагають нам всім отим реакціям в організмі, які дають нам енергію. Тому що кожна клітиночка кожної секунди вона випрацьовує енергію. І за рахунок цього ми рухаємося, ми думаємо, ми говоримо, ми сприймаємо інформацію. Уявіть, якщо цей завод припиняє роботу, енергія не виділяється, ми стаємо що? Млявими, нам на все непокоїть нас, клонить на сон, і там ні до яких цікавих ідей, відкриттів і Нобелівських премій взагалі не може бути мова, так? Тому, звичайно, що і рафінована олія в тому числі, тому що взагалі, от дивіться, поняття атеросклерозу, да, поняття хвороб серця і так далі, вони з'явилися от зараз. Чому? Тому що змінилася хімія жирів. Трансжири. Не так от, на моє глибоке переконання, немає некорисних жирів. Тваринні або рослинні. Вони корисні. І вершкове молоко, і наше улюблене сало, і наша олія, і соняшникова, і конопляна, і льняна. Це всі види, скажімо, жирів, які є корисними. Але некорисність створила сама людина трансжирами. І тому, коли ми споживаємо печиво, да, коли ми купуємо маргарини, коли ми не знаємо хімічний склад того чи іншого продукту, в який входять оці трансжири, це і є та небезпека, та бомба повільної, скажімо, повільної дії, яка потім обов'язково розірветься в якомусь патологічному стані людини. Обов'язково, тому що ми, наші клітиночки будуються з того, що ми споживаємо. Звісно, що це обов'язково рано чи пізно станеться. Єдине, що все залежить ще і від того, які фізичні навантаження людина має, чим вона дихає, яку воду п'є. Звичайно, ці фактори, вони є дуже суттєвими. Так от, що стосується олій? З одного боку, коли виникла така ситуація, вона ж не виникла просто так. Чому олії почали проходити рафінацію? Тому що таким чином при смаженні не утворюються оті теж небезпечні альдегіди, наприклад, да, речовини, які є фактично канцерогенними. І тому олію почали рафінувати, тобто фактично очищувати, робити її більш чистішою, для того, щоб знову ж таки смаженню було більш небезпечним. Але з іншого боку, забираючи речовини, оці біологічно активні, ми фактично зробили цю олію, ну,
ну, якщо можна назвати такий термін, мертвою, да, фактично, вона не має ніякої біологічної цінності. От для мене теж дуже важливо розрізняти їжу на мертву і живу. От мертва – це фактично всі рафіновані продукти. Користі ніякої, фактично. Фактично ніякої. Анно, а в складі, наприклад, я так зрозуміла, що і крупи також проходять таку рафінацію, правильно? Звичайно, це стосується і вуглеводоутримуючої сировини, до яких ми відносимо ту саму пшеницю, да, крупи, і фактично рис, гречка, вівсяна крупа. Ми робимо фактично із корисної живої їжі, ми робимо некорисну мертву їжу. І потім все це споживаємо, тому що фактично, окрім чистих вуглеводів, там більше нічого не залишається. А потім постає питання БАДів, постає питання різних дієтичних добавок, які ми вводимо. Потім ми п'ємо, починаємо пити пігулки, ми починаємо нарощувати свій раціон. І мені завжди дуже шкода, коли людина висипає собі в руку там цілу таку пригоршню оцих всіх пігулок і зранку їх п'є. Мені хочеться плакати від цього, тому що насправді треба просто використовувати нормальні, хороші продукти. Ну, зараз ввели термін екологічності, ну, тому що певні є моменти, але споживати треба нормальні. Нормальний сир м'який, да, нормальну олію, нормальні крупи і так далі. Просто звичайні. І, як показує практика, знову ж таки, досліджень, що саме такі продукти найкраще і нами засвоюються. Тому що головне не те, що ми пігулки ці ковтаємо, не те, що ми вживаємо БАДи або не вживаємо. Вживаємо ми вітаміни або не вживаємо. Головне, як організм до цього ставиться. Чи є засвоєння їх, чи немає засвоєння, чи готова наша печінка і підшлунково перетравлювати ці продукти харчування, розумієте, особливо, коли вони штучні. І, звичайно, тут постає питання, що нехай наша їжа буде простою, нехай вона буде з мінімальною тепловою обробкою, але вона буде жива, і живу їжу еволюційно сприймає наш організм. Ну і, звичайно, навесні треба обов'язково потурбуватися, причому зараз у будь-якому віці. От якщо раніше ми говорили, там люди стареючого віку, там діти, то зараз я б сказала, що і дітки, і особливо підлітки, тому що іде такий, знаєте, пубертатний цей період, коли, скажімо, іде дуже сильний ріст, да, всіх систем, їх формування, весь час іде цей дефіцит, подивіться, наші підлітки, вони знервовані весь час, вони весь час якісь ідеї, себе згадайте в цьому віці. Да? Тобто, це, я вважаю, взагалі, такий бурхливий, найважкіший період, який може бути в житті у людини. Чому? Тому що системи ростуть, їм весь час треба поповнювати дефіцит, а звідки його брати? Да? А тим більше, що в цьому віці ще і харчування, зазвичай, на це взагалі не звертають увагу наші діти. І батьки теж не завжди можуть там з різних причин, да, звертати. І таким чином нас виходять дуже сумні показники по здоров'ю, особливо в підлітковий вік. А потім це наші мами, це наші тата, які хочуть мати здорових, хороших діток, а це все закладається саме в цей період. І тому особливо треба звертати на стан от наших підлітків, дітей, ну всі вікові категорії, звичайно. І на стан саме внутрішніх органів, органів травлення, особливо, в якому стані підшлункова, як вона працює. Річ в тім, що тут теж такий, знаєте, підвох, вона ніколи не постукає у ваші двері, вона ніколи не скаже, подивися на мене, мені сьогодні було погано, навіщо ти так багато сьогодні стресувала, ну навіщо ти там викладала свої емоції, мені погано від цього. Ми ж не звертаємо, ні, вона мовчить. Це саме печінка, а фактично засвоєння всіх вітамінів, всіх мінорних. Це той депот, який от там депонується все, розумієте? Всі вітаміни, всі реакції, все відбувається у печінці. І фактично те, як ми виглядаємо, наскільки ми сприймаємо інформацію, наш мозок – це наша печінка, розумієте? І тому її стан дуже важливий. І поняття розвантажувальних, да, днів, поняття рослинних, скажімо, раціонів, коли ми розвантажуємо наші органи травлення. Те, що ми, от цікава тема, чому після 6 не потрібно споживати і навантажувати свій організм. Просто треба допомогти перетравити все те, що було вкинуто тоді, таким, знаєте, прямо вкинуто в той організм для того, щоб він встиг, щоб клітиночка кожна могла очистити за 8 годин, щоб пройшов оцей процес клітинці, і вона могла вийти знову чистенькою, гарненькою і таким чином сприймати знову
інформацію, сприймати знову їжу. Тобто оці моменти, вони дуже важливі, особливо весняний в цей період. Тобто зрозуміло, що є там вітаміни групи С і Б, вони є обов'язковими. Що ще до них необхідно додати? І жири ми також поговорили. Так, ну і про жири, продовжуючи цю тему, тому що ми зрозуміли, що все ж таки салати або, скажімо, їжу краще споживати з оліями, які не пройшли теплову обробку. Крім того, я б рекомендувала звернути увагу на такі дуже цікаві поліненасичені жирні кислоти, які входять до складу рослинних саме олій. Це омега-3 і омега-6. От зараз про них дуже всі багато говорять. Для того, щоб їх поповнювати, не обов'язково споживати пігулки. Для цього хоча б двічі на тиждень треба споживати просто жирну морську рибу. Будь-яку. Наскільки гаманець ваш дозволяє споживати, наскільки її споживати, обов'язково, особливо зараз. Це і стан нашої шкіри, це і наш мозок, це наші думки, тому що ми колись вже з вами говорили, я лише нагадаю, що ці поліненасичені жирні кислоти відповідають за мембрани клітиночок, значить за провідність, наскільки всі інші речовини зможуть потрапити в клітину. І там реакції оці по випрацьовуванню енергії будуть, розумієте? Тобто це дуже важливо. І тому я б акцентувала. Це тільки риба. Тільки риба чи ще десь є? Ні, це олії, звичайно, це олії. Просто що з рибою теж. І омега-3, омега-6 – це взагалі така дуже болюча тема. Чому? Тому що насправді дефіцит спровокований чим? Ми не морська держава, да? В нас обов'язково ми закуповуємо, експортуємо рибу з інших країн. І тому річ тим, що омега-3 випрацьовується тільки в лососових, коли вони в холодних водах. Да? Тобто це фактично не штучні, природні умови. Вилів на сьогоднішній день з кожним роком все менше і менше. Зрозуміло, що це фермерські господарства, які вирощують рибу. І те, що ми маємо на прилавках, це далеко не омега-3. І тому треба просто на це звертати увагу. Але, наприклад, ті самі оселедці – більш, скажімо, дешева риба, але і виловів її більше, да? Вона не така дорога, вона більш для нас прийнятна для того, щоб мати її на столі. Ну, тобто на це звертати увагу. Ну, і окрім того, це олії. Олії – хороші джерела, і, скажімо, купувати не лише соняшникову олію, хоча і в ній є, скажімо, поліненасичені жирні кислоти. Але, знову ж таки, це вівсяна, це конопляна, це гарбузова і так далі. Тобто все насіння, яке переробляється в олії, обов'язково міксувати ці олії, додавати в свій раціон обов'язково. Ну, звичайно, насіння, горіхи. Тим більше, що горіхи – це завжди і смачно, і завжди можна використовувати у вигляді так званих перекусів до чаю, да, до зеленого. І окрім того, що ми отримуємо олію, ми і отримуємо вітаміни групи Б, тому що окрім зелених овочів, де ще брати? Да? Брати через горіхи, брати через насіння. Але насіння бажано не смажене, тобто може бути підсушеним, тоді краще зберігаються ці олії. Анно, ще такий цікавий момент, що часом думають, якщо взяти, наприклад, пігулки, там, наприклад, вітаміни, мікс цілих вітамінів, або, можливо, вітамін С. Так, чи допомагають вітаміни насправді замінити те, що є у продуктах харчування? Насправді, я сама собі от ставлю кожного весняного періоду це питання, чи варто споживати вітаміни все ж таки. Головне – це хімічна формула. Ми хімічний об'єкт, да? Тобто, і тому те, що ми хочемо додати в свій організм, ми повинні подивитися формулу, чи сприйме наш організм той чи інший вітамін. Вітамінів Д, там їх конфігурації хімічних, там до 13-18 формул. От який з них підійде для нашого організму? Тому що коли ми говоримо про вітаміни, ми розуміємо, що вони штучні, да? Що це синтезовані формули. І нам треба обов'язково почитати саме про цей вітамін, як краще його сприймає наш організм. А дослідження такі є, вони проводяться. І проводяться там десятиріччями, тобто все це викладається. Тобто просто читати. І на сьогоднішній день я б сказала так, що кожна людина, кожна повинна бути обов'язково освіченою в питаннях, особливо вітамінів, мікроелементів, мінорних речовин, свого харчування, побудови свого раціону. Обов'язково. Я б навіть вела спеціальний курс в школах. Тому що тема цікава, тема життєзабезпечення, вона дуже-дуже важлива. Від цього
залежать і наші стани, в тому числі там депресії, не депресії, як ми реагуємо, від цього залежить все. Тому знання тут є обов'язковими. І тому вітаміни, розумієте, є ж різні стани здоров'я у людей. Якщо дійсно критичний стан, або жінка вагітна, наприклад, або вона думає про те, щоб завагітніти, сім'я думає, і чоловік, і жінка думають про те, щоб мати здорових дітей. Звичайно, це питання постає. Є дефіцитні стани, але, на мій погляд, от рекомендація саме для молодих сімей, які планують мати дітей, це заздалегідь думати про те, в якому ми стані. Тобто обов'язково, в якому стані наші внутрішні органи, чи будуть вони ті пігулки сприймати взагалі ті вітаміни? Да, можна пити, але який буде з цього сенс? Це по-перше. Тобто заздалегідь продумувати, скажімо, оздоровитися спочатку, аналізи здати, подивитися, в якому стані всі системи, а потім вже радитися з фахівцями, читати обов'язково, тому що фахівці теж різні, ми повинні теж вміти визначати, до кого звертатися, хто нам дасть дійсно слушну, корисну пораду. І тоді тільки приймати рішення. Окрім того, ви розумієте, у вітамінах, якщо в природних продуктах не може бути передозування. Ну, переїли трошечки, там буває, але організм одразу відреагував і немає таких, знаєте, токсичних, да, потім проявів. То з вітамінами тут набагато все складніше, тому що це синтетичні формули. І якщо ви порушите рекомендовані добові норми, які повинні бути, наприклад, то в такому випадку вітаміни стають нашими ворогами, вони стають канцерогенами, вони провокують онкологічні захворювання. І тому, якщо ми споживаємо з їжею, цього не відбувається, організм розумний, він знає, що депонувати, що виводити, то з вітамінами набагато гірше, тому що це синтетичні формули. І, слава Богу, якщо там частина засвоїлася, відіграла свою роль і вийшла з організму, да, організм її вивів. Гірше, коли відбувається депонування от саме цих синтетичних формул, і вони починають дійсно діяти проти організму людини. І тому моя порада – бути обережними, радитися, читати хімічні формули, вітамін Д в якій формі, вітамін А в якій формі, вітамін С може бути різна конфігурація, і він може бути, він дуже легко засвоюється. Він, от знаєте, як відрізнити живу їжу від мертвої? От мій такий досвід, дуже просто. От ви споживаєте, і ви підсвідомо, навіть не розуміючи, чому, ви отримуєте масу задоволення. Ви мені скажете, ну тістечко їси солодке. А от якщо обмежити, десь тиждень не споживати солодкого занадто, знаєте, там, взагалі його вилучити, і почати споживати нормальні продукти, ви самі відчуєте, яку насолоду наш організм, наш мозок нам надсилає цю інформацію, і як нам добре, як ми гарно себе почуваємося. Ми не відчуваємо ніякого дискомфорту з боку шлунку нашого. Да? Тобто ми взагалі не пам'ятаємо, їли, не їли, нам комфортно. Оце стан здорової людини. Тільки десь дзвіночок болить у боці, нудота, таке відчуття, що їжа не перетравлюється, стоїть. Все, значить, це, по-перше, перевірити стан внутрішніх органів, а по-друге, значить, це просто мертва їжа. Вона не для нас, не для нашого організму. Ще таке запитання, нині багато людей постує, я знаю, Галя у нас постує. От. Тому таке запитання, як же все-таки людям себе також підтримати організм, аби їм було простіше цим справитися і дійти от, власне, до того дня пасхального, коли все можна вже буде? Так, звичайно, це непросте рішення. До речі, постувати – це дійсно непросте рішення. І для мене це пов'язано насамперед, з молитвою, да, з нашим внутрішнім, да, внутрішнім станом. Бо пост, він же ж не просто пост, да, обмеження в їжі. Ми колись теж про це багато і говорили, і треба про це говорити. Це дуже важливо. Як підтримати себе? Як все ж таки, скажімо, почуватися працездатним? Тому що відмовитися від роботи ми не можемо. Да? Але хочеться все ж таки і духовно очиститися. Насправді є такі рекомендації дуже теж прості. Ну, насправді, забезпечити себе вітамінами. Якими? Знову ж таки, це квашені продукти, це капуста, але ж кожного дня капусту теж їсти не будеш. Тому це, звичайно, овочі. Овочі заправлені оліями, але оліями натуральними, да, нерафінованими.
Це білкові продукти, тому що жодний вітамін без протеїнів не обійдеться, він просто не засвоюється. Тому обов'язково амінокислоти повинні до нас надходити з їжею. А що є джерелом? Є бобові, є чечевиця, є соя. Да? Тобто те, що вирощується в нашому регіоні, те, що є для нас доступним. Але з іншого боку, це важкі для нашого шлунку продукти харчування. Тому тут треба подумати і про трави, і про трави з таким гірким присмаком, тому що наша підшлункова не повинна страждати, да? Ми повинні її теж підтримати. І, можливо, соуси придумати, томатні, да? Власноруч приготовлені. Тобто, насправді, можна дуже-дуже розширити своє меню, і головне його робити різноманітним. Знову ж таки, не спираючись на одну картоплю, олію і, наприклад, капусту. Да? Ну, від цього, як то кажуть, і настрою не буде. Тобто, обов'язково мені продумувати наперед, а що я буду їсти завтра, да? А що в мене буде білкова, яка складова буде, яка в мене буде вуглеводна, які будуть овочі, зараз дуже багато зелені з'являється, будь ласка. Кульбабки, полюбляєте? Дивитися на жовті, гарні кульбабки, але ж які вони корисні насправді. Листочки, якщо вони молоденькі, вони дуже-дуже корисні, вони гарні постачальники вітамінів групи Б, для того, щоб ми перенесли цей період, скажімо, такий вітаміну С. А ще цікаві корінці. Корінці, які борються взагалі з онкологічними захворюваннями дуже сильно. Онкологія – це боротьба з вільними радикалами. Зробити собі гарні чаї. Ми звикли кава – це зерна кави, але ж можна зробити, підсушити ті самі корінчики малини, наприклад, ті самі стебла, заварити гарні духм'яні чаї, таким чином себе підтримати в цей період. Це дуже важливо. Такі от поради. Анно, дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що ви розповіли, скільки секретів, як все ж таки навесні почувати себе бадьоро, менш бути агресивним, а справді радіти цьому життю і турбуватися, що найголовніше, про своє здоров'я. Дякуємо вам. Дякую, чесно, за поради.